Зоре моя вечірні, зійди над горою. Поговорим тихесенько, неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сакарина віти розпустила, а над самою водою верба. Аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі не дуще. Як сон трава при долині вночі розцвітає,